Конвокація магістрів міжнародних відносин відбулася в Національному університеті Острозька академія 29 січня. Це вже четвертий випуск дипломатів Острозької академії. На жаль, Україна на сьогоднішній день не є суб'єктом міжнародних відносин. Ми швидше є об'єкт міжнародних відносин. Але я сподіваюся, що з допомогою випускників Острозької академії, які почнуть працювати на дипломатичній ниві, ми все-таки станемо суб'єктом міжнародних відносин і про Україну будуть знати в світі і будуть її цінувати. Ректор університету вважає, що в Україні щонайменше дві сфери повинні бути насамперед україномовними – це армія і дипломатія. З часом ви зможете порівняти свої знання, вміння і навички із знаннями, вміннями і навичками випускників інших вузів, інших інституцій, яких готуються дипломати. І ви переконаєте ще раз, що ви тут отримали найкраще, що можна давати зараз в Україні. І ви достойні займати відповідні місця. І отже, будьте наполегливі, будьте креативні, домагайтесь свого, вирізьте з душі свої цю надмірну скромність, надмірну сором'язливість і добивайтесь того, що є. Запам'ятайте, ви є прологом української дипломатії. Традиційно конвокація відбувалася за участі інсценізованих історичних персонажів, засновника Академії князя Василя Костянтина Острозького та фундаторки закладу княжни Гальшки Острозької. Вони попрощалися з випускниками та привітали з досягненням однієї з головних вершин у житті. А самі магістри дали обіцянку випускника. Сьогодні академія відкриває перед нами широкі дороги у майбутнє, і лише від нас залежить, якими вони будуть і куди приведуть. Тому бажаю всім випускникам сьогоднішнім успіхів, процвітання і перемог у житті. Цьогоріч ступінь магістра міжнародних відносин у першому вищому навчальному закладі Східної Європи отримало 13 осіб. Руслана Маринич, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.